Представив нового губернатора Херсонщини і доручив до 20 грудня облаштувати зручності біля 2 пунктів пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом. Президент Володимир Зеленський побував на КПВВ Чонгар. Там, крім губернатора, представив ще свого призначеного ще минулого місяця постійного представника в Автономній Республіці Крим Антона Кориневича. А от з людьми, які чекали на зустрічі з Володимиром Зеленським, президент не поспілкувався. Про все докладніше далі. З одного боку чиновники у костюмах, з іншого група підтримки з плакатами під спекотним сонцем Херсонщини на пункті пропуску Чонгар зустрічають президента. Місто Генічеськ за «Слугу народу». Я ж должен знати, як він виглядить і що він хоче сказати. На вертольоті голова держави летить з Одеси. Тут він має представити нового очільника Херсонщини. Приліт затримується. В задушливому сервісному центрі журналісти ловлять свіже повітря біля єдиного вікна. Чиновники зняли піджаки та терпляче чекають. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нарешті з'являється президент. Всім привіт. Радий, не треба, сідайте, будь ласка, у нас нові правила, не треба ставати. Без довгих промов вручаю новому губернатору посвідчення. Ось таке посвідчення. Вітаю, Юрій. Дякую. Головою Херсонської облдержадміністрації став екс-заступник міністра оборони Юрій Гусєв. Він мав балотуватися на дострокових виборах у Верховну Раду, був 41-м номером у партії «Слуга народу», але потім передумав, начебто через інформаційну атаку на нього. Сам родом з Житомирщини, закінчив Херсонський державний технічний університет. В 1999 році працював радником голови Херсонської обласної державної адміністрації, кандидат економічних наук. З ним голова держави на «ти». В цілому твоє бачення, Юр, якщо можеш, тобі слово. Новий очільник Херсонщини заявив, область стане пілотною з реалізації проекту президента «Ліфт». Тобто кожен бажаючий працювати в обласній адміністрації може зайти на її сайт і залишити там своє резюме. Буде працювати команда, яка відбиратиме цих людей. На фінальному етапі кілька тих, хто пройде в фінал, будуть отримувати співбесіди зі мною, співбесіди з командою Офісу президента. І найкраще будуть керувати районними державними адміністраціями, а можливо стануть заступниками голови обласної державної адміністрації. Новий очільник області взяв на себе ще й зобов'язання до свого дня народження, 15 листопада, облаштувати режимні зони на КПВВ Чонгар і Каланчак. Пане президенте, дозвольте, в мене 15 листопада день народження. Я 15 листопада вас запрошую відкрити новий... Ви мене запрошуєте на день народження? Для мене це буде більшим подарунком. Домовились. Закінчити другий етап, облаштувати на адмінмежі сервісні центри з надання адміністративних послуг та організувати роботу автовокзалів Володимир Зеленський доручив губернатору до 20 грудня. Я ще і Новий рік повинен тут зустрічати. Я не проти. Ви бачите, люди... Давайте точніше там, якщо можна, давайте в 20-х там числах грудня, я думаю, достатньо. Чого буде? 20 грудня. А якщо ні, то новий губернатор, старий, залишиться в минулому. Це чесно. На Чонгарі президент Володимир Зеленський представив і свого нового постійного представника в Автономній Республіці Крим Антона Кориневича. Його призначення відбулося ще 25 червня. Крим – це Україна, це аксіома, це невід'ємна частина території України. Ми будемо працювати над стратегією деокупації і реінтеграції тимчасово окупованої території. Ми також, безумовно, працюватимемо в контексті захисту прав корінного народу кримських татар. Це було друге і останнє питання наради. Біля виходу на президента чекали люди, але він вийшов з іншої сторони. А он з другої сторони вийшов. Поговорила, да, сказала, что в Херсоне большая коррупция. Чтобы он приехал, но он сказал, что он не может везде ездить. Он сказал, он назначил нам уже нового губернатора. Роман Спиридонов, Али Каримов, Заман, АТР.